Грип на Вінниччині продовжує вирувати. Протягом 4 днів цього тижня зареєстровано 13,5 тисяч випадків захворювання на грип і ГРВІ. В порівнянні з минулим тижнем кількість хворих збільшилась на 15%. У зв'язку з епідемією тимчасово припинено навчання у 124 школах області. Щоправда, запевняють фахівці, наступного тижню захворюваність піде на спад. Втім, наприкінці січня 2011 року очікують другу хвилю грипу, цього разу лише типу А. Можна спрогнозувати, що саме після різдвяних свят, тобто це кінець січня, початок лютого наступного року, можливий підйом захворюваності, який буде, скажімо так, викликаний саме збудниками грипу типу А.